хаті сонячній, промінь косо на долівку ляга з вікна. Твої чорні шовкові коси припорошила вже сивина. Легкі зморшки обличчя вкрили, це життя трудового плід. Але в кожному русі сила, в очах юності видно слід. Я таку тебе завжди бачу, образ в серці такий несу. Материнську любов гарячу і твоєї душі красу. Я хотіла б, як ти, прожити, щоб не тліти, а завжди горіти. Щоб уміти, як ти, любити, щоб прощати, як ти, уміти.